Титул «Міс Всесвіт 2017» отримала представниця Південно-Африканської Республіки. 22-річна Демілі Нель Пітерс. Вона обійшла 91 суперницю. Дівчина навчається на факультеті бізнес-менеджменту, а у вільний час працює тренеркою з самооборони. Її мета – допомагати жінкам боротися зі своїми страхами. Конкурс краси відбувся в американському Лас-Вегасі. Україну представила 18-річна киянка Яна Красникова.